вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу. І всім щиро дякую за те, що ви дивитесь моє відео. І сьогодні я хочу розказати, в зв'язку з тим, що така жара повсюди на континенті, я хочу розказати, як зробити квас. Ми рятуємося тим квасом. О, може вам він допоможе. Дивіться, я буду робити з розрахунку на 3 літри води. Я маю отут 3-літрову банку. І в мене тут є більше пів баночки води, вода така до 35 градусів. Не треба робити воду гарячішу, тому що ми будемо використовувати дріжджі, і може бути, дріжджі не будуть активуватися, якщо гарячіша вода. Саме перше будемо додавати цукор. Я собі відлила з 3 літрів воду сюди в черпачок, і тепер буду сюди додавати. Цукру ми будемо давати 10-11 ложок. Ви вже пробуйте собі на смак. Я даю 10, а потім, як воно почне вже брудити, за годинку можна його попробувати. Якщо замало цукру, можна додати ще ложку цукру. Може комусь треба 12 ложок цукру. Ну, для мене то 10. І тепер водичка є гарячувата чуть-чуть, така 35 градусів, я казала. І тепер мішаємо, щоб цукор весь розчинився. Будемо додавати лимонну кислоту сюди, дріжджі, розчинну каву. І ізюм, чорний ізюм, штук 20. Лимонної кислоти нам сюди треба чайну ложечку. Чорна кава розчина. У мене ось така розчина чорна кава, можете брати любу. Сюди додаю 1,5 ложки цієї кави. Бо вона дає той смак такий кавовий. Помішали, щоб це все розчинилося. І тепер додаємо чайну ложку дріжджів. Ось так. Дріжджі перебродять з цукром і буде суперовий квас. Я вам кажу, я вже тут і наробила собі. І так ми його випиваємо, я його знову нароблюю. Ось дивіться, в мене є 1,5 літри, 2 літри. І він є дуже смачний. Він є дуже смачний, і він дійсно, знаєте, з тими дріжджами, він пахне, процес бродіння там проходить, і він пахне квасом, люкс. І він робиться скоро, головне, що скоро. Бо якщо робити на хлібові чорному, то його треба тримати 3 дні, поки він викваситься, поки забродить. О, а тут він робиться за 3 години. 3 години маєте квас. Тому я його рекомендую вам. О, тому що то є дуже швидко. Знаєте, хочеться пити, ти не маєш часу чекати 3 дні. Ти хочеш вже. І ще вчора, щоб воно було готове. Так, і тепер гарненько все перемішуємо до розчинення. Додаємо сюди ізюм. Ізюм не митий. Будемо переливати в баночку до чистої води. Знаєте, в кого є льох, наприклад, буде погреб по-українськи, не знаю, то взяти його собі наробити, поставити в погреб, і він там буде такий прохолодненький чуть-чуть, люксусово. То такий, як, знаєте, купляється той квас. І той, що купляється, він коштує шалені гроші. І там ще є всякі консерванти такі хімічні, щоб він довше постояв, щоб він не портився. А тут маєте натуральне, тут нічого немає. Це натуральний квас. Все, що ви до нього додали, то ви знаєте. Що ви додали, скільки і як воно. Тепер переливаємо все в баночку. Все є готово. Наш квас готовий. Закриваємо його кришечкою і чекаємо 3 години. Через 3 години він перебродить, дріжджі перебродять з цукром, і ваш квас буде готовий. Дуже хороша штука і дуже швидко робиться. Рекомендую всім собі поробити, бо навіщо платити гроші в магазині, коли хочеться того квасу, як можна собі зробити свій. Ось дивіться, дуже легко робиться, то 5 хвилин і все готово. Якщо чесно, то 5 хвилин і все готово. Тут нічого не треба, ніяких складників. От в мене вже він стоїть з вчорашнього дня.
Ми вже 3 літри випили, а то ще лишилося, бо я зробила багато його. Я як роблю, то роблю багато, щоб не робити кожен день. О, і ми собі помаленьку його випиваємо. Потім ізюм, от дивіться як на цьому. Потім ізюм підходить вверх, і він так набубнявий, він стає такий великий. Ви собі можете перецідити, якщо ви не хочете, щоб вам в кружку попадав та ізюминка. Кожен раз, як ви наливаєте квас, можете перецідити. А як ні, то можете пити з тим ізюмом, він є смачний і добрий, і такий натягнеться тим квасом, і такий смачнюший стає. О, і собі п'єте. Випили, зробили слідуючи. Можна робити на ніч, його з вечора зробили, на ранок він буде готовий. Він трошки буде пінився, тому що дріжджі переброджують з цукром, він трошки буде, і то є нормально. Так що ви собі залишаєте отак зверху, щоб чуть-чуть до самого кінця не доходило. Бо якщо утвориться отака пінка, то щоб вона вам не збігла. І навіть так плотно не треба його закручувати, а так тільки чуть-чуть. І вода, якщо дивіться вже, яка у вас вода, у нас вода дуже чиста. У нас вода така чиста, що вже певне чистішу, я не знаю, чи де є. У нас... Але якщо у вас вода є якась трохи, ви сумніваєтеся в своїй воді, то візьміть, перекип'ятіть її. Перекип'ятіть, якщо ви знаєте, що там може бути пісок або якісь осиди або ще щось. Візьміть, перекип'ятіть, перецідіть її, якщо ви не п'єте з крана воду в себе вдома. А якщо у вас вода нормальна, чиста, то їй не треба нічого. Просто нагріли до 35 градусів і зробили квас. Я читала, як кваси люди роблять, вони їх закутують в якісь теплі одіяла, якісь цього. Я нічого не роблю. Я нічого не закутую. Я просто отак зробила квас, я його поставила, і він собі так остигає, і він за 3 години він вже люкс квас. Вже його п'єш і вже маєш задоволення. Я не знаю, на що його закутувати. То є тепла вода, цукор розчинився, я не знаю, на що люди то роблять. Але як хочете, можете закутати. Маєте рецепт доброго квасу і робіть. Я ще буду робити такий лимонад і вам теж покажу, як то робиться, як то швиденько робиться. Але наразі маємо квас. Я вам дякую. О, і ще вас прошу, не забувайте ставити лайки, бо чим більше лайків ви поставите, тим більше людей може побачити моє відео. Нема лайків, нема відео. Дарма робота. Ставте лайки. І хто не підписався, будь ласка, підписуйтеся, тому що будуть приходити вам повідомлення на моє відео. І це буде набагато зручніше, коли прийшло повідомлення і ви вже знаєте. Це є дуже зручно, коли ви підписались на якийсь канал і потім вам ті повідомлення йдуть, що людина випустила якесь відео нове. О, так що підписуйтеся, коментуйте, як у вас є питання, задавайте, не стидайтеся, не бійтеся. І я далеко від вас і нічого вам поганого не скажу. Так що питайтеся, маєте питання, питайтеся. О, і будемо так, знаєте, спілкуватися один з другим. Так що все буде добре. На цьому я буду дякувати. І на сьогодні буде все. Тепер моє слідуюче відео я хочу зробити за лимонад, так що зустрінемося на лимонаді. Все, па-па!